8 березня – найголовніше свято весни. У день жіноцтва прекрасної половини людства чарівних сумчанок вітає ресторанний комплекс «Іль де Франс». Ресторанный комплекс «Иль де Франс» поздравляет всех милых женщин с праздником весны. Желаю вам крепкого здоровья, безумного счастья, огромной любви и получайте удовольствие от каждой прожитой минуты. С праздником вас! «Иль де Франс» – ресторан виключно позитивних емоцій, переконані Дар'я та Максим. Саме тому у день весни, краси та любові завітали саме сюди. Все в этот момент расцветает. Дається нова життя, і так сказати, люди всі становяться, мабуть, добрее, прекрасніше, веселіше. Це день, в який моя половинка прекрасна і жінський пол просто повинні бути щасливі безумно. Вишукана кухня з авторським меню, розкішний інтер'єр, виконаний у класичному стилі і незабутня розважальна програма. Юрій та Ірина в «Іль де Франсі» не вперше. Зізнаються, це найкраще місце для романтичних вечерь. Очень нравится обстановка, проведение праздников, очень постановка правильная, хорошая атмосфера и очень прекрасная кухня. Ну и вообще, очень-очень все замечательно в этом ресторане. Всі, хто 8 березня обрали ресторанний комплекс «Іль де Франс», отримали вечір романтики і найбажаніших слів.